пишет на белорусском и русских языках. Художница, работает в удивительном стиле батика. Девушка с необычным мышлением. У Янины вышел в свет белорусскоязычный сборник рассказов «Город мой». А в поэтическом ее таланте вы сейчас также убедитесь. Встречайте, Янина Пинчук. Бурными аплодисментами. Вітаю вас усіх, дорогі сябри, вельми рада тут всіх бачити. І я віншую всіх присутних з таким вибітним днем. І я навіть не ведаю, мені нема чого додати до попередніх віншуваннів, але сьогоднішнє мероприємство присвячено в першу чергу поезії. Тому мені хотілося б прочитати пару віршів, які присвячені менавіта поезії і творчості, і трошечки порозважати про це. Перший мой вірш називається «Моя мара». Як спокусно було б замкнуться у мансарді слонової кості, тільки часом п'ячи шарлотку, тільки часом клікать на гості, зрідку можна читати новини, часом ми прибираємо ринок, побут гострої приправи тільки, як між творчістю перепинок. І признання по ритках і звіра, так що гроші, а май що з неба. Ну а що мені, такой викшталцоний, що мені, як мистаку, треба? Часом може бути інтерв'ю і вистави, а ще публікації. І, звісно, для натхнення регулярно в Європі вакації. Подається, що ось ідеал. І поволі спливає питання. Ці не страчу горення душі, коли страчу навик змагання. Ось такий доволі іронічний вірш, бо мені особисто подається, що це все спокусно, гэтага шмат хто хоче, але гэта нязрэлы, гэта інфантильний підход, бо сапраўдны поэт, ён не красуецца, не фанабэрыцца, не азіраецца ўвесь час, хто яго дзе прызнаў, колькі ў яго там лайкаў і рэпостаў. Насамрэч, я лічу, што паэт гэта чалавек, які робіць справу вельмі таямнічую, містычную і нават свяшчэнную. Таму мой наступны верш называецца «Алхімія». Дала строгі зарок на долгое молчание, и мои суразмовцы одно темное здание. Обранувши одежи урочистых оттенью, я полюю на думки, уражения, тени. Их кладу с карбонку разом с отблеском полдня. Нетерпливо чакаю, ну коли уже наполню. И тады назбіранае у затуменні стане ўрэшце прыдатным для пераўтварэння. И свинец паўсядзённы под уздзеяннем чар скаланецца, устыхне, завірую як вар. Я напнуся струною у цішы хвалявання, бо рэцэптаў няма і няма заклінанняў. Кожны раз гэта першы, і для новай замовы на хату нараджаюцца новыя словы. Каб рэакцыю формы і зместу паспорыць, ці стыхія, ці воля, ну, хто каго скорыць? Хай алмазом блескучим стаецца каменне, хай рассыпле свинец золотое праменне. Революция, цуды у замкнёнай каморы. Я поэт, мой заняток – алхімія твораў. Я шчыра жадаю усім творцам нашага гораду, і не толькі нашага, гэта можа універсальнае пажаданне. Я жадаю у першую чергу натхнення і для творчості, і просто для життя. Великий вам дякую.